Триває ефір на громадському інтерактивному та радіо 1, і з нами на телефонний зв'язок вийшов наш наступний гість, це аналітик Комітету виборців України Денис Рибачок. Вітання, пане Денисе. Пане Денисе, знаємо, що КВУ провело аналітику і дізналося, що зараз досі лишається дуже велика кількість громадян України, вже не громадян України, які мають звання Герой України. Ну, дійсно, на майже вже рік війни триває, і в цьому плані ніяких зрушень немає. Я так розумію, що там є і колишні червоні директори, і різні українофоби, і зрадники, зокрема, з тимчасово окупованого Криму. Як так трапилося і що вам вдалося дізнатися? Ну, насправді, коли ми проводили це дослідження, ми теж не очікували такої кількості, скажімо так, осіб із досить сумнівною репутацією, але виявилося, що ми справді нарахували близько 30 осіб, які мають звання Герой України, і які при цьому мають такі погляди, які дуже часто є антиукраїнськими, які брали участь або підтримували окупацію частини території України, які деякі з них залишились працювати в Криму, будучи директорами підприємств. Частина з цих осіб є, скажімо, колишніми народними депутатами партії регіонів, які голосували за так звані диктаторські закони 16 січня. Тобто люди, які доклали дуже багато зусиль для того, щоб сюди прийшла Росія і всіляко фактично проводили таку проросійську політику ще до того часу, як власне почалася війна. Ці люди досі є в списку Героїв України. Загалом в списку близько 700 осіб, тобто список є досить обширний, але щонайменше кілька десятків справді мають таку досить сумнівну, м'яко кажучи, репутацію. Ми нарахували близько 30, але тих людей явно більше. Просто, на жаль, про діяльність багатьох з них майже нічого не відомо. Принаймні, такої інформації немає в публічному просторі, немає в інтернеті. Ось, але це не означає, що, скажімо так, з їх діяльністю все нормально. Тому що, наприклад, в 2014 році представники Луганської обласної держадміністрації наводили такі цифри, що переліку всіх шахтарів краю, які мають звання Герой України, жоден на той час не переїхав на територію підконтрольну українській владі. Mm-hmm. Тобто вони залишилися в окупації. Ось. І при цьому мають звання Герой України. Але звання Герой України – це ж не лише певна така моральна сатисфакція. Це несе за собою певні матеріальні блага для людини, яка має це звання. Це зараз в законодавстві передбачено близько 20 положень, близько 20 пільг, які мають особи, які удостоєні звання Герой України. Це і надбавка до пенсії в розмірі 200%, це і виплата певна матеріальна щомісячна в розмірі 3 мінімальних заробітних плат, це і можливість безкоштовно користуватись курортами, можливість проводити, якщо там необхідно ремонт зробити в помешканні, де проживають, то держава це може оплатити. Тобто список насправді цих пільг, це близько 20 пільг, він є досить обширним. Тому це не лише питання морально, наскільки це правильно, але це питання фінансове так само. Тому що можна уявити, що, скажімо, і люди, які отримали Героя України за свої ті певні трудові досягнення і залишились жити в окупованому Луганську, наприклад, чи в окупованому Донецьку, і вони теоретично досі можуть отримувати виплати від держави України в щомісячному форматі, тобто надбавка до пенсії і так далі. Тому це дійсно проблема, і ми вважаємо, що держава мала б відреагувати на це. Просто раніше, напевно, цьому не привертали стільки уваги, ну, тому що мало хто знав про таку інформацію, але зараз це питання під час війни, воно досить є таким сенситивним для суспільства, тому має бути якась певна реакція з боку держави. Ми так вважаємо. Пане Денисе, а якої саме реакції ви очікуєте? От дивіться, у вересні 2022 року військовослужбовець Збройних сил України написав петицію до президента України, аби позбавити звання Героя України Юрія Бойка. Це такий одіозний нардеп із партії регіонів, з ОПЗЖ, ми його знаємо за вишками Бойка. Ну, ми, на жаль, чи на щастя, не знаємо Героїв України там шахтарів чи машиністів, а от таких людей ми добре знаємо.
І от є відповідь на цю петицію від президента, де він зазначає, що президент може позбавити звання Героя України, тільки якщо є кримінал на цю людину, там за державну зраду і такі великі гріхи. І друге, це якщо накладені санкції Ради національної безпеки і оборони. Наразі на Юрія Бойка це нічого не поширюється. Ну, а як зробити от з цими решта і з тим самим Бойком, і з тими машиністами, і трактористами, і з ким там тільки? Хотіли вносити зміни в законодавство. Це закон про державні нагороди, він був прийнятий ще в 2000 році. Ось, напевно, в 2000 році не думали, що може бути така ситуація виникнути, коли в когось доведеться, скажімо так, забирати звання Героя України. Тому що процедура сама по собі не надто очевидна. Але, напевно, в 2000 році мало хто думав, що буде війна з Російською Федерацією, що всі ці питання вони будуть дуже серйозно сприйматися негативно суспільством, що будуть люди, які будуть співпрацювати з російською владою. Тому, якщо тоді не виписали достатньо, скажімо так, кроків, як це можна зробити законодавчо, то зараз потрібно ці зміни в закон внести. Зміни в 16 статтю закону про державні нагороди і чітко передбачити, що крім тих механізмів, які ви назвали, а насправді механізм там навіть один, це має бути рішення суду, і при тому не просто рішення суду, а про те, що людина скоїла особливо тяжкий злочин. Тобто навіть не просто кримінальна відповідальність, а саме за особливо тяжкий злочин, і тільки після того президент може видати свій указ про позбавлення такої нагороди. Тому це все потрібно зробити набагато простіше. Є різні варіанти, як це можна зробити. Тобто юристи пропонують якісь певне своє бачення. Ми, наприклад, вважаємо, що, по-перше, було б правильно взагалі відмовитися від цієї такої, на нашу думку, радянської традиції, коли вручають Героя України для представників, скажімо так, робітничих професій, тобто за якісь визначні досягнення саме в певній сфері економіки. Ну, наприклад, за часів Януковича було якраз дуже популярно нагороджувати званням Героя України шахтарів, бригадирів, машиністів, ось ті саме з Донецької, Луганської області. Тобто там відсоток людей, які були, скажімо так, земляками Януковича, отримали звання Героя України і досі є Героєм України, він був досить великий. Тобто, напевно, від цієї традиції можна було б відмовитися. Зрозуміло, чому вона була в СРСР, враховуючи ідеологію комунізму, стахановський рух і так далі, але для чого це такі прояви в сучасній Україні не дуже зрозуміло. Це можна спокійно замінити на якусь іншу нагороду, якщо комусь дійсно хочеться підкреслити внесок тієї чи іншої людини в розвиток там промисловості, наприклад, чи сільського господарства. Це перше. Друге, ми вважаємо, що потрібно передбачити механізм, коли Верховна Рада може своїм рішенням звернутися до президента України і, скажімо так, попросити виключити ту чи іншу особу з списку Героїв України. Тобто звернення Верховної Ради, і президент реагує на це звернення, відповідно видає свій указ, особа виключається з списку Героїв України. В принципі, і перший крок, і другий, це все реально зробити. Тут немає, тут не потрібно там, наприклад, змінювати конституцію, як це часто буває, шукати 300 голосів. Це все робиться звичайними змінами до законодавства, які хоч завтра може прийняти Верховна Рада. 226 голосів за, зміни прийнято, відповідно можна розпочинати цей процес. Питання в тому, щоб була політична воля, політичне бажання в керівництва держави зайнятися цими речами. Тому що дійсно тема абсолютно, ну, вона очевидно неприйнятна, тому що не може бути в одному списку Героїв України людина, яка є там українофобом чи так званим поетом Новоросії, там навіть є такі персонажі, чи люди, які були довіреними особами Путіна на виборах в Криму, люди, які є просто українофобами за своїми поглядами, і поруч з ними там хлопці, дівчата, які поклали своє життя, здоров'я зараз на війні, захищаючи Україну. Тобто в одному списку ці люди точно не можуть бути, тому, ну, і ми вважаємо, що вже настав час все-таки прийняти певні законодавчі рішення. Рішення не складні, рішення є досить прості, їх можна виписати по-різному, але механізм потрібно спростити. Можливо передбачити, що не лише можна позбавляти за особливо тяжкі злочини, як це зараз є, а просто за будь-яку кримінальну відповідальність. Можливо, такий механізм. Я думаю, Верховна Рада може, юристи можуть сісти і напрацювати якісне законодавче рішення досить швидко.
Пане Денисе, чи правильно я зрозумів, що от з 2014 року жодну особу, яка, наприклад, дійсно чи стала колаборантом, чи зрадником і залишилась на окупованій території, не було позбавлено звання Героя України, попри всі їхні, так би мовити, заслуги у лапках? Водночас ми пригадуємо, що який резонанс набрала справа щодо позбавлення Героя України, звання Героя України Степана Бандери і Романа Шухевича, як якісь там адвокат із Донеччини судився за це, і, я так розумію, їх позбавили, це єдині випадки, а всі решта залишаються героями попри всі свої злодіяння. Я не готовий говорити на 100%, але мені здається, що ні Степана Бандера, ні Романа Шухевича не позбавляли звання Героя України. Угу. Цю інформацію треба перевірити, але мені здається, що, ну, я майже впевнений, що вони досі є героями України. Щодо інших осіб, про яких ви говорите, то, наскільки мені відомо, саме так і є, що не позбавляли ні колаборантів, ні українофобів, ні людей, які залишились в окупації. Вони всі собі спокійно продовжували жити. Я не впевнений, чи продовжили вони отримувати оці матеріальні певні виплати, про які я говорив на початку, але частина з них заявляли, що так, вони їх отримували. Наприклад, один з героїв України, Февзій Якубов, який був ректором одного з університетів Криму, він залишився працювати вже після того, як Крим був анексований в 2014 році, і він в одному інтерв'ю заявляв, що так, йому фактично продовжили виплачувати ці кошти. Тобто зараз він вже помер, але на той момент він заявляв, що йому їх виплачували. І ці гроші, і він тоді так схвально відгукувався про Путіна, який, мовляв, ну так, з розумінням поставився до того, що ця людина є героєм України, але при цьому залишилася якби в Криму, тепер буде працювати на благо Росії, тобто дозволив наче отримувати і виплати з України, ну і якусь там певну фінансову підтримку з боку самої Росії. До речі, на рахунок осіб, які вже померли, тобто якраз так само можна було б, і напевно потрібно було б розширити перелік оцих законодавчих підстав і поширювати їх і на осіб, які вже померли. Тобто посмертно можна не лише присвоїти, щоб можна було не лише присвоїти звання Героя України, як нас зараз можна посмертно присвоїти, але не можна посмертно забрати. А напевно було правильно зробити, щоб можна було посмертно забрати, тому що, ну, занадто одіозні персонажі трапляються в списку цих осіб, і напевно їм там не місце. І тому цим питанням все-таки треба зайнятися досить серйозно. Ну, власне, хотів запитати про тих осіб, які померли. Там Юхим Звягільський, відомий керівник шахти, який то тікав із парламенту, то повертався в парламент. І вже зараз він теж має звання Героя України, хоча він покійний. Ну, але от, пане Денисе, повертаючись до постаті Степана Бандери, то все-таки позбавили його звання Героя України і Романа Шухевича. І от в січні 2022 року, рік тому, Володимир В'ятрович, це народний депутат України, коментував цю річ і казав, що зараз повернути неможливо з юридичного погляду, повернути звання Героя України Степану Бандері. Тобто, якщо суд позбавив, так, от, немає правових механізмів для того, щоб скасувати рішення суду, щоб знову якимось чином повернути це звання. І тут ми знову впираємося в юридичні колізії. Очевидно, що потрібно чітко виписати законодавство і про присвоєння, і про позбавлення, щоб не знову зміниться влада, зміниться президент. Один президент за поданням Верховної Ради позбавив, другий президент надав. От. І почнеться знову така катавасія, мені здається. Як ви вважаєте? Я вважаю, що це якраз такий нехороший приклад того, як можуть суди використовуватися політиками в певних політичних цілях. Я от щойно, поки ви говорили, переглянув справді. Є таке рішення про позбавлення. Я чомусь думав, що насправді в них не забирали, хоча, звичайно, там історія була. Але рішення якраз приймали донецькі суди, як не дивно. Mm-hmm. Ось. Тобто, очевидно, був такий певний політичний вплив, політичний тиск на те, щоб це рішення було прийнято. Тобто, у нас взагалі от дуже
політизовано якраз цей процес надання героїв України, тому що ну це не збіг, що, скажімо, приходить Віктор Янукович до влади і масово починають отримувати звання Героїв України шахтарі, машиністи, бригадири, його земляки. Тобто це така досить небезпечна річ, і зловживати цим точно не потрібно було. Стосовно Бандери, Шухевича, ну, напевно, я думаю, що можна знайти якісь юридичні механізми, якщо хтось дійсно захоче займатися цим процесом. Але, наголошую, там і без цих постатей дуже багато спірних, дуже багато дійсно спірних персонажів. Не так, як Бандер, Шухевич, а дійсно от люди, які є українофобами, які свою діяльність фактично запрошували сюди Росію. Той же Юрій Бойко, про якого згадували, якийсь не просто там засновник партії регіонів, а людина ще в 2019 році їздила в Москву для переговорів разом з Віктором Медведчуком домовлятись про цей безкоштовний чи дуже дешевий начебто російський газ. Людина, яка там навіть не в 2019-му, яка вже на початку Великої війни давала інтерв'ю Соловйову, де він розповідав про те, що там і фактично підтримував тези про те, що Росія дійсно не бомбить там мирне населення, що воює тільки з військовими. Тобто все це було ось зовсім нещодавно. От з такими людьми дійсно треба щось робити. Ну, зрозуміло, що робити. Треба просто позбавляти звання. І мені дуже незрозуміла позиція, яку там, здається, прем'єр-міністр України висловив, що він там не має підстав, щоб позбавляти. Юридичних підстав дійсно немає, але ж цю заяву можна було побудувати інакше і сказати, що ми займаємося цим питанням, що ми знайдемо юридичні механізми, тому що це абсолютно неприйнятно. І я думаю, це така тема, яка дуже дратує українське суспільство в час, коли от там в щоденному форматі гинуть люди на фронті, і в нас є такі персонажі, як Бойко в списку. Ну, крім Бойка, пане Денисе, я знайшов у списку, який ви, аналітики Комітету виборців України, оприлюднили. Це Володимир Литвин, колишній голова Верховної Ради. Ми пам'ятаємо, одіозна постать, країні потрібен Литвин. Надія Савченко, який звання Героя України присвоїв уже президент Порошенко, а потім виявилося, що вона Медведчукова підсадна качка. Ну і ще кілька таких осіб. От чому ви їх саме включили в цей список? Я вам чесно скажу, мені дуже не подобається практика, це моя особиста думка, коли взагалі в список Героїв України включають діючих політиків. Mm-hmm. От, в принципі, от політиків, коли включають, мені здається, що це трохи дивно. Тому що до політиків завжди можна ставитися по-різному. І, можливо, для Віктора Януковича Володимира... А я вам поясню, пане Денисе, даруйте, що перебиваю. Заплатили та й включили, та й дали Героя України. Та при Януковичу так робилось? Ну, тут навіть, може, не заплатили. Тут швидше такий певний, ну, віддячив. Президент от віддячив за щось. Mm-hmm. От, дійсно ж є приклади, коли там ось цей, я не забув прізвище, поет Новоросії, людина дійсно герой України. Його прізвище Білаш, так, він так, писав панегірики Януковичу. От, тобто, чи не там називали його улюблений поет Янукович, а це Янукович розрахувався, чому ні, з таким званням Героя України розрахував. Тому я кажу, що от політики, мені дуже не подобається, коли політики включають. Тобто є, звичайно, якісь певні політики, щодо яких там немає сумнівів, чи майже немає сумнівів. Але коли включають Володимира Литвина, ну, зрозуміло, що, напевно, Янукович в такий спосіб хотів розрахуватись за його допомогу, харківські угоди. І так далі. Тобто це дуже небезпечний момент, тому що Герой України це не якесь звання, яке можна роздавати аби кому, тому що там в якийсь політичний момент вам допомогли ці люди. Це абсолютно неправильний підхід. І я насправді не дуже очікував побачити прізвище Литвина в цьому списку, чесно кажучи. Ось. Але там є він. І більше того, там є не менш одіозні персонажі. Чесно кажучи, от якщо подивитись список, і майже всі персонажі політики, де є згадка про партію регіонів, от з них половина точно потім якось відзначилася такими діями на користь Росії. Або голосували за закони, там, диктаторські закони, або підтримували окупацію, або залишились в Криму. Тобто це дуже негативно, оцей саме політичний момент. Напевно, все-таки треба... Ну, може, критерії виписати, що зв'язки з Росією, колабораціонізм, і вже автоматично позбавляється звання Григорія. Це
це теж правильно. До речі, я забув про цей пункт, але він так само важливий. Спокійно можна передбачити в законодавстві, що особи, які, наприклад, виправдовують агресію, збройну агресію Російської Федерації, які мають такі проросійські погляди, що всіх цих людей теж на підставі цього вже можна виключати. Це правильно, так потрібно робити. Ну чому нас там забороняють проросійські партії, які мають певне таке досить, м'яко кажучи, приємне схвальне ставлення до Росії, нас же вони заборонені зараз, відповідно до всіх останніх рішень суду і Мін'юсту. Чому це не зробити з... А нардеп від цієї партії Юрій Бойко носить звання Героя України. Не почув вас? А забороняють партію ОПЗЖ, а нардеп від цієї партії Юрій Бойко досі носить звання Героя України. Я вам більше скажу, в нас забороняють партію ОПЗЖ, а місцеві депутати від партії ОПЗЖ продовжують працювати в місцевих радах. Це теж проблема. Це велика проблема, тому що на півдні, на сході, там до третини депутатського корпусу можуть бути представники із вже заборонених партій. Партія Шарія, ОПЗЖ, там їх місцеві регіональні проросійські партії і так далі. І це дійсно проблема, тому що партія заборонена, а на місцевому рівні ці люди продовжують свою діяльність. Ну так, вони формально вийшли з ОПЗЖ, звичайно, в місцевих радах вони стали позафракційними, але це ж так не повинно працювати. Якщо людина була в ОПЗЖ, значить на її погляди такі. Від того, що вона тепер не в цій партії, а повторно-фракційна, її то погляди не помінялися, і ризики залишилися. Тобто роботи дійсно багато. І ну, хочеться, щоб вже все-таки хтось звернув увагу в керівництві держави і зрозуміли, що це точно та тема, якою варто зайнятися. Саме це зараз, так. І ігнорувати. Тут є що робити, і я впевнений, суспільство підтримає найрадикальніші рішення, пов'язані з очищенням списку Героїв України. Дякуємо, пане Денисе, за ці коментарі. Отож, аналітик Комітету виборців України Денис Рибачов був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.